Вітаю у студії відкритого новини. Для вас працює Вікторія Вахрушина. І про головні події понеділка – далі. Динаміка позитивна. 4 поранені на Південмаші нацгвардійця, яких лікарюють у Мечникова, одужують. Україна – одна із 16 країн світу, де кількість жертв пандемії коронавірусу перевищила 100 тисяч. Антилідер у цьому списку – Сполучені Штати Америки. Консультація в чаті. В обласній дитячій лікарні запустили безкоштовний онлайн-сервіс «Доктор з телефону». На татамі боролися понад 200 юних спортсменів. У Дніпрі фінішував обласний чемпіонат тхе-квондо ІТФ. І про це та інше більш детально. Вони поки що в реанімації, але їхньому життю вже нічого не загрожує. Медики лікарні імені Мечникова, де зараз перебувають постраждалі від стрілянини на Південмаші, зазначають, усі четверо пацієнтів одужують та навіть посміхаються. Складним залишається стан Ігоря Семенченка та Жанни Шарової. Вони отримали найтяжчі поранення. У хлопця кульове поранення стегна та шлунка, розрив м'яза і контузія печінки. Дівчині провели декілька складних операцій, видалили 1,5 метра кишківника та перелили майже 4 літри крові. Наразі з постраждалими спілкуються слідчі. Нагадаємо, 27 січня 20-річний нацгвардієць Артемій Рябчук вчинив стрілянину на Південмаші у Дніпрі. Загинуло 5 людей, ще 5 отримали тяжкі поранення. Вона посміхається, я попросив подивитися живіт, вона вже стидається, в неї з'явився рум'янець такий здоровий. І хочу сказати, що все. Це лікування, ця кров, яку здали наші дніпровці, сьогодні дала всю цю позитивну картину. Ще треба буде провести кілька оперативних втручань для того, щоб добитися основи виздоровлення. Вже намного краще. Вже по сравнению з тим, як нас привезли, вже стояння стабільне. Уже даже не нуждаемся в обезболивающе. Хочется уже встать, уже столько положений лежа, а мы после армии, мы привыкли быть в движении. То есть, что для меня уже вот так вот лежать, просто как овощ, это уже что-то несовместимое в жизни. Уже хочется поскорее, чтобы вскочил и побежал. У Дніпрі тим часом попрощалися із загиблими під час стрілянини на Південмаші. Церемонія відбулася в Палаці культури машинобудівників, куди прийшли колеги по службі, рідні та мешканці міста. Панахиду відслужила за 4 військовослужбовцями та 1 цивільною. Жінкою, яка працювала на режимному об'єкті, контролеркою відомчої воєнізованої охорони. Це 35-річна Віра Лебединець. Вона до останнього не віддавала ключі від дверей Рябчуку, аж поки той не вистрелив їй в голову. Втратила її донька, дівчинці 11 років. Троє з нацгвардійців не із Дніпра. Їхні тіла відвезли на батьківщину до Херсонської області. Там і поховали. Родинам загиблих нацгвардійців держава виплатить майже по 2 мільйони гривень кожній, а рідні загиблої Віри Лебединець отримують 250 тисяч гривень із цільового фонду мера Дніпра. Про це на своїй сторінці написав Борис Філатов. Також донька вбитої отримуватиме щомісячну виплату до свого 18-річчя. Загибла Віра Лебединець нагороджена почесним знаком «Захисник вітчизни» посмертно. До сих пор не вірю в те, що і всі наші однокласники, що з нею таке відбувалося. Вона ж, бачите, вона до останнього стояла. Вона не здавалась. Просто хочеться, щоб їй допомогли, щоб дитина цей стороні не залишився, щоб услышали цю сім'ю. Руку помощи протянули. Это очень добрый человек, очень добрый. Он, помимо как командиром был, он был другом для всех, кто служил. 2 місяці тримання під вартою без права на заставу. Такий запобіжний захід для нацгвардійця Артемія Рябчука обрав Кіровський районний суд Дніпра. У своїй промові обвинувачений зізнався у скоєному, сказав, що шкодує, і просив вибачення. Нагадаємо, вранці 27 січня приблизно о 4-й солдат-строковик Артемій Рябчук вчинив стрілянину на Південмаші, вбив 5 колег і ще 5 тяжко поранив. Стрілку висунули обвинувачення за 3 статтями – умисне вбивство, дезертирство та викрадення зброї і боєприпасів. Підозрюваному загрожує від 15 років за ґратами до довічного ув'язнення.
Зважаючи на те, що зараз не встановлені можливі мотиви діянь підозрюваного, слід дійти до висновку про неможливість поміщення Рибчука до гауптвахти Східного територіального управління військової служби правопорядку Збройних сил України, оскільки це може перешкодити проведенню досудового розслідування та докладному встановленню обставин кримінального правопорушення. Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 27 березня 2022 року з поміщенням державної установи Дніпровської установи виконання покарань номер 4. Тим часом Державне бюро розслідувань шукає свідків трагедії. Зокрема, жінку, яка підвезла Артемія Рябчука того дня. Як стало відомо, стрілок ще довго блукав поблизу заводу та намагався зупинити попутку. Згодом одна з машин його підібрала, за кермом була жінка. Вона відвезла Артемія до Підгородного, де його незабаром затримали правоохоронці. Зброю випробували. Збройні сили України провели практичні стрільби з протитанкових ракетних комплексів, які Україна отримала минулого тижня від Британії. На тлі ймовірного вторгнення Росії до нашої держави практично щодня надходять військові вантажі від різних країн. Зокрема, проти цих вихідних прибув четвертий літак із США. На борту понад 80 тонн боєприпасів. Зазначимо, це була вже четверта партія військової допомоги від США. Про готовність допомогти Україні зброєю та військовою технікою в разі ескалації з боку РФ заявила і Данія. Тисячі нових захворілих на ковід виявили за добу в Україні. Ушпиталили понад 2300 людей. Водночас кількість тих, хто подолав недугу, залишається незмінною. У кілька разів менше, ніж інфікованих. Загалом в Україні одужали лише 4346 пацієнтів. Антилідерські позиції з розповсюдженням коронавірусу продовжують утримувати західні регіони, а також Одеська, Сумська, Харківська області та Київ. На Дніпропетровщині плюс 781 новий випадок корони. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Виписали з лікарень 222 людини. Найбільше заражених за попередню добу у Дніпрі, Павлограді та Жовтих Водах. Під прицілом діти. На Дніпропетровщині стрімко зростає кількість дітей, хворих на ковід. Щодня в обласну дитячу лікарню ушпиталюють від 5 до 10 маленьких пацієнтів. Тому в медзакладі розширили відділення до 35 ліжок. Майже всі вже заповнені. Більшість заражених, яких доставляють, мають супутні захворювання. Їм потрібна особлива увага, бо діти переносять хворобу важче. Здебільшого серед пацієнтів – школярі, але були серед захворілих коронавірусом і немовлята. За последние три недели увеличилось количество обращений детей на приемное отделение. В среднем это где-то от 70 до 100 детей обращаются за сутки. Симптоматика разная. В основном это дети с лихорадкой, которая плохо снижается. Также у детей проявляется рвота, боль в животе, послабление стула, боль в ушах, насморк. У нас все койки оснащены централизованной подачей кислорода. Запас кислорода у нас достаточный для приема больных. И у нас есть возможность расширять наше отделение еще до минимум 55-60 коек при необходимости. Від сьогодні обов'язкове. 31 січня набув чинності наказ МОЗ про обов'язкове щеплення медиків, чиновників та працівників комунальних служб. Тих, хто не зробив імунізацію проти коронавірусу хоча б однією дозою вакцини, усуватимуть від роботи зі збереженням робочого місця. Але зарплату в цей період не виплачуватимуть. Ці правила не стосуються тих, хто має медичний висновок про протипоказання до щеплення від коронавірусу. Було рік, стало 9 місяців. За прикладом країн ЄС, в Україні скоротили термін дії ковід-сертифікатів. Новий строк змінюється для усіх типів документа – внутрішнього, іноземного та міжнародного. Чому було прийнято таке рішення та як до нововведень ставляться дніпряни – дивіться в наступному сюжеті. Антон у числі перших, хто зробив бустерне щеплення від коронавірусу у Дніпрі. Про те, що можна вакцинуватися втретє, йому повідомила медсестра. Проконсультувавшись зі своїм сімейним лікарем, і сам щепився, і батьків привів. Я не є фахівцем з імунології, але все ж таки, я думаю, що такі речі варто робити на менших періодах, поки імунітет ще більш пам'ятає вакцинацію, щоб зменшити ризики захворювання. За день до возив батьків, вони також робили бустерну дозу, тому що все ж таки за їх життя я більше переживаю навіть, ніж за своє. І ну, для мене було важливо, щоб вони були також з бустерною вакциною.
Рішення про скорочення терміну дії ковід-сертифікату з 365 днів до 270 в Україні ухвалили після того, як такий крок зробила у ЄС. Європейський центр з профілактики та контролю захворювань дійшов висновку. Вакцина захищає протягом 6 місяців, після чого імунітет слабше. Щепитися бустерною дозою можна не раніше, як за 6 місяців після завершення повного курсу вакцинації. Для ревакцинації доступні дві вакцини на вибір – Pfizer або Moderna. Дослідження виявили значне зниження імунного захисту саме до вірусу омікрон, який є сьогодні домінуючим у багатьох країнах, в тому числі він стає домінуючим і в Україні. Його особливості є те, що він, як кажуть, обходить імунний захист, який був вироблений попередніми вакцинаціями проти штаму Дельта. Бустерна доза також відображатиметься в застосунку «Дія». В оновленому ковід-сертифікаті буде зазначатися третя доза і назва тієї вакцини, якою було зроблене останнє щеплення. З саму програму не потрібен застосунок «Дія» перезавантажувати, можна перезамовити. Якщо ви зробили третю дозу вже, бустерну, то ви можете перезамовити сертифікат і він вас підтягнеться. Таким чином у всіх користувачів, у яких закінчується термін дії сертифікатів, просто не буде підвантажуватися QR-код і він буде просто недійсний, коли буде проходити перевірка. Скорочення дії ковід-сертифікату викликало неоднозначну реакцію серед дніпрян. Я, звісно, проти цього. Ну, краще б, звісно, цілий рік було і менше було проблем. Я ставлюся до цього нейтрально. Як прийняли, то, мабуть, так потрібно. Плануєте бустерну дозу? От прямо зараз іду на вакцинацію. Плохо. Лучше, коли він діє рік. Якщо мені треба буде кудись виїжджати, то 9 місяців у мене закінчиться гораздо раніше. Сертифікат про бустерне щеплення від COVID-19 можна буде згенерувати в Дії вже наприкінці січня. Його термін дії також 9 місяців. Принаймні, поки так декларують. Нині на Дніпропетровщині зробили майже 2 мільйони 800 тисяч щеплень від коронавірусу. З них бустерну дозу отримали 29 тисяч людей. Марія Требушенко, Костянтин Комих та Максим Міщиряков. Open News, телеканал «Відкритий». Україна – одна із 16 країн, де від ковід померло понад 100 тисяч людей. Антилідером за кількістю жертв пандемії коронавірусу залишаються Сполучені Штати Америки. У той же час Іспанія, населення якої можна порівняти з Україною, поки що не досягла такого рівня летальності. Число жертв тут перевищує 90 тисяч. Хоча Іспанія – один із перших епіцентрів ковід, а загальне число захворілих вдвічі перевищує українські показники. У переліку країн, де кількість померлих від корони перевищила 100 тисяч, також Бразилія, Індія, Росія і Мексика. Експерти кажуть, у перерахунку кількості жертв на число населення Україна посідає 7-ме місце. У цьому списку ми навіть випередили Італію, яка на першому році пандемії була головним осередком коронавірусу в Європі. Втрата свідомості посеред вулиці, неочікувані судоми, відкриті кровотечі та проблеми із серцем. За даними кардіологічного журналу, що тиражується Оксфордським університетом, понад 90% постраждалих, у яких раптово прихопило серце, помирають до приїзду лікарів. Та цей показник можна суттєво зменшити. Госпітальєри Дніпра провели курс з базової підтримки життя для представників муніципальної варти. Вчились надавати домедичну допомогу і журналісти відкритого. Нерідко на вулицях Дніпра людям раптово стає зле. Причини різні та бум, кажуть муніципали після свят. Більшість непритомних на підпитку. Та часто-густо патрульні приводять до тями не тільки нетверезих, а й літніх людей чи тих, хто страждає від серцевих нападів. І доки їде швидка, на часі домедична допомога. Може людина бути непритомна на зупинці десь, може просто на вулиці десь. На це ми звертаємо увагу. Таке положення, стабільне бокове положення, аби людина не проковтнула язика, повертається на бік людина, контролюється і голова, контролюється ситуація, перевіряється дихання, наявність пульсу. Людина раптово перестала дихати. Якщо моментально розпочати непрямий масаж серця, є шанс її врятувати. Перш за все, потрібно зняти одяг та покласти потерпілого на спину. Після 30 компресій робиться два штучних вдохи.
Якщо немає прямої загрози життю, постраждалого не можна рухати. Та перш ніж починати надавати домедичну допомогу, подбайте про свою безпеку. Упевніться, що для вас немає ніяких загроз. Ви в гумових рукавичках чи інших засобах захисту. Оскільки той, хто надає допомогу, схильний до контакту з кров'ю. Як от, наприклад, під час накладення джгута. Накладаючи джгут на нижню кінцівку, треба робити все максимально швидко. Приблизно ось таким чином. Тобто не зволікаючи, не затримуючись, розташовуючи максимально високо, перевіряючи кишені, затягуючи через два отвори, робиться стягуючі тури, обертальні рухи самого турнікета, наскільки це потрібно, допоки масивна кровотеча не зупинилась. Коли кровотеча зупинилась, фіксуємо маркером час накладання джгуту. Це важливо для медперсоналу. До приїзду швидкої треба постійно перевіряти медичний турнікет, чи не послабився. Кожна людина, не обов'язково саме працівники муніципальної варти, можуть зіткнутись з постійними випадками втрати свідомості на фоні різних обставин. Чи це тепловий удар, чи це просто фізичне виснаження і так далі. І, на жаль, на превеликий жаль, дуже низький відсоток населення саме знає, як правильно надавати допомогу. Щоб пройти навчання у госпітальєрів, переходьте на офіційну сторінку організації у Фейсбук. Навчитися першій домедичній допомозі з нуля можна приблизно за годин 8. Та зробити це можна і на Ютубі. Проте завжди перевіряйте ролики на експертність, адже неправильна домедична допомога може мати передбачені наслідки. Лада Донець, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий». Без черг під медичним кабінетом, а через чат. Надати меддопомогу хворій дитині тепер можна просто зі смартфону. Медики обласної дитячої лікарні запустили телеграм-канал «Доктор з телефону», де швидко та безкоштовно можна отримати рекомендації лікаря щодо захворювання. Як працює сервіс, дивіться в наступному сюжеті. 11-місячний Іван в обласній дитячій лікарні більш ніж тиждень. У малюка від народження гідронефроз. Це хвороба, через яку нирки збільшуються в розмірах. Мати Валерія каже, коли Івану стало зовсім зле, жодних рекомендацій від свого сімейного лікаря не отримали. І тоді почали шукати іншої допомоги. Натрапила на лікарський чат у телеграмі «Доктор з телефону». Думаю, в інтернеті я не дуже люблю шукати, щоб не накрутити себе лишній раз. Ну, бачила, звичайно, в Фейсбуці, що можна как бы в чате написать в Телеграме свои симптомы и связаться с врачом онлайн. Мне очень быстро ответили, и как бы доктор порекомендовал сходить на УЗИ. Ну, мы так и мы попали на госпитализацию. Мати описала всі симптоми хлопчика, і виявилось, малюку потрібна операція. Її провели і встановили хлопчику тимчасовий стент. Пощастило, що звернулись вчасно, наголошують медики. Смотрите, полость почки сократилась, видно, да, 7/63. И сейчас еще одну секундочку, малышек, все, лоханочки не видно. Телеграм-чат «Лікар з телефону» – це своєрідна швидка допомога, кажуть медики. Для того, чтобы хоть как-то минимизировать вот эти проблемы с логистикой у родителей, чтобы они смогли вовремя приехать, не потерять вот драгоценное время, мы и попробовали сделать вот этот социальный проект, где родители говорят о какой-то проблеме, даже совершенно простой на их взгляд, а мы уже понимаем, нужна им госпитализация, не нужна, куда отправить этого ребенка, с кем его связать. Сервісу менше 3 тижнів, та до нього вже приєдналися майже 500 користувачів. Пишуть сюди про різні захворювання та симптоми. А лікарі – від педіатрів і до урологів. Цілодобово на зв'язку. Окрім цього, батьки можуть перечитувати поради медиків і брати до уваги рекомендації фахівців. Здравствуйте, нужна консультація дитину 3,5 роки. Вночі з середи на четвер почала підніматися температура. Збивали нурофеном. Утром после завтрака началась рвота. Начала гнать температуру до 39. Врач назначил нурофен, свечанальгин, регидрон и бетаргин. В данном выпадку потребно продолжать давать жарознижующие препараты, обильное питье, и уже потребно сдавать загальный анализ крови и сечи, для того, чтобы разобраться в генезі цієї температури, так, це вірусного характеру температура, чи вже у нас є якийсь бактеріальний компонент. Лікарі прохають лише про одне – детально описувати стан дитини, чітко вказувати вік та вагу, а також які препарати вже приймали. Ольга Величко, Костянтин Комих, Open News, телеканал «Відкритий».
З новими технологіями навчатися цікаво і легко. В одній зі шкіл Дніпра учням викладають фізику за допомогою сучасних гаджетів. В арсеналі викладачів 11 інтерактивних комплексів, кабінет робототехніки, STEM-лабораторія. У 2021 році з'явились ще дві нові мультимедійні панелі. Нове обладнання закупили коштом департаменту гумполітики Дніпровської міськради. Загалом такі сучасні дошки отримали 34 школи міста. Фахівці провели навчання для вчителів, аби ті швидше опанували нову апаратуру. Це цікаво, вони добре розуміють, вони бачать процеси і глибині, які протікають у двигунах, в речовині. І вони мають, по-перше, це яскраво, це ефектно і це дуже зрозуміло. Тут можна подивитись різні фрагменти, різні процеси більш детально роздивитись. Дітям цікаво тоді, коли вони бачать предмет вивчення, коли вони бачать фізичний процес. А саме програмне забезпечення, яке ми отримали разом з інтерактивними панелями, Мазобук дозволяє нам використовувати ці два пристрої на будь-якому предметі. Самотність – не вирок. Серед дніпрян чимало самотніх і літніх, які потребують догляду і підтримки. У міськраді кажуть, аби довірливі пенсіонери не стали жертвами шахраїв, які пропонують їм допомогу, а потім люди просто залишаються на вулиці, запровадили нову соціальну послугу – договір довічного утримання з територіальною громадою. Скористатися нею можуть дніпряни 65+, та люди з інвалідністю першої та другої групи від 60 років. Людина, як ми вже казали, звертається до територіального центру, ми надаємо інформаційну підтримку, роз'яснюємо всі моменти цього, розповідаємо про порядок, про те, що, які переваги людина отримає. Далі вона звертається з заявою, з пакетом документів, це копія паспорта, копія ідентифікаційного коду, копія документів на житло. І до новин спорту. Знову пристрасті на татамі. Цього разу у Дніпрі провели обласний чемпіонат з тхе-кван-до ІТФ. Понад 200 юних спортсменів розіграли медалі у двох видах програми – спарингах і тулі. На регіональних змаганнях визначили найсильніших спортсменів для участі на чемпіонаті України. Свідком видовищних і запеклих поєдинків став наш В'ячеслав Куліш. Йому тільки 10 років, та він же знає, як перемагати у жорсткому бою. На даянгі дніпрянина Ростислав Крайняк не знає ані страху, ані болю. У розділі спаринг представник спортивного клубу «Кобаракван» у двораундовому протистоянні здолав свого візаві у ваговій категорії до 34 кілограмів. Хлопець зізнається, мріє стати чемпіоном. Було, звісно, тяжело, але я старався, тому що хочу стати п'ятикратним чемпіоном України. Натомість для 11-річної Каміли Лисенко це перший успіх у спортивній кар'єрі. Дівчина розповідає, у фіналі вагової категорії до 40 кілограмів перемогла більш титуловану суперницю. У мене білий пояс, а у неї зелений. Я її травмувала, але нічого. Я була впевнена в собі, що я виграю. Не менш запекла боротьба за медалі точилася і в іншому розділі тхе-кван-до – тулі. Серед дівчат тут не було рівних 14-річній Катерині Мироненко. Головне правило – це вірити в себе і не опускати руки, каже володарка чорного поясу. Тулі оцінюються по критеріям, як видих, сила, фіксація. Це, як називається, бой з тінню. Это как самооборона, но без соперника. Чтобы победить в тулях, нужна сила, выдох, правильные стойки, техническое выполнение. И главное самоверить. Чемпіонат Дніпропетровщини з тхе-кван-до ІТФ розкрив нові імена в цьому виді спорту. На талановиту молодь розраховують і у тренерському штабі збірної. Дуже радують. Поки діти цікаві бої були у дітей, дуже сильно. Некоторі бої навіть по техніці були такі, як у старших. Видно, що 9-10 років підготовлені. Коли вони перейдуть в 11-13, я думаю, що в нас вже є запас, кого везти на Україну.
Вже незабаром ці юнаки та дівчата поїдуть на чемпіонат України. У команді впевнені, на національному турнірі вони не пастимуть задніх. А ми поставили перед собою таку задачу, щоб як мінімум бути третіми, і щоб наших спортсменів як можна більше попало в збірну України. Національні змагання з 10 по 13 лютого у Вінниці. За результатами всеукраїнського турніру сформують національну збірну, яка у квітні виступить на чемпіонаті Європи в Хорватії. В'ячеслав Куліш, Максим Мещеряков, Open News, телеканал «Відкритий». Це були всі новини на цю годину. Бажаємо і вам завжди досягати своєї мети і перемагати. Більше читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. А якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь відкритим і не перемикайте.